разі вже такого техногенного лиха. І реакція світу, бодай перша реакція світу, західні видання, які з такими, ну, умовно нейтральними чи умовно об'єктивними заголовками виходили, де наданий голос і Україні, але і Росії, що, ну, якось легітимізує цей російський голос. Чому так? Дивіться, насправді це ряд великих процесів, тому що, знаєте, я вам так сказав, ніхто нам не обіцяє підтримку України весь час. Цю підтримку потрібно постійно, я б так сказав, виборювати і комунікувати. Якщо там західні наші партнери сказали, там, друзі, наприклад, ми з вами, от представте собі, вони би сказали один раз, наприклад, там, ми їм дамо там допоможемо необхідною технікою, ми більше про себе не нагадуємо. Як думаєте, багато техніки вони би нам передали чи ні? Це надзвичайний такий певний цинізм великої глобальної політики, який є дуже насправді прагматичним і так далі. Наша задача, і в принципі ми з цим впораємося, постійно про себе нагадувати, постійно вказувати на певні помилки, тому що ці видання, вони не знаходяться тут, вони не знають. І, звичайно, вони можуть стати також жертвою, як і кожна людина може стати жертвою певних інформаційних вкидів і ПСО з різних сторін і так далі. Тому, знову ж таки, наша задача переконувати, постійно повторювати. Я би так сказав, для нас це боляче. Для нас це здається дещо дивним, тому що мені здається все зрозуміло, але тим не менше ми повинні продовжувати казати і повторювати все те, що стосується. Якщо тут говорити, то вже більшість країн все ж таки стало і заявило про допомогу Україні, і ми це повинні також підчеркнути. На рахунок цих видань дійсно така була інформація і в «Нью-Йорк Таймс», і «Вашингтон Пост», в інших виданнях. Тому насправді наша задача просто їм пояснювати все по пунктам. Ми можемо, в принципі, навіть з вами пройтись там умовно по конкретним пунктам, які ми маємо чітко артикулювати для наших західних партнерів. Ну, наприклад, давайте там, спробуємо перше, це зробити. Давайте. Перше, давайте почнемо з цього, що Каховська ГЕС і після відступу росіян з лівого берега контролювали російськими військами. Тобто там були тільки російські війська. Це перше. Друге, гребля була зруйнована саме вибухом зсередини. Ну, тобто це логіка, звичайно. Хто контролював і вибух зсередини. Тому що такі споруди, до речі, це також хотів би заспокоїти людей, які там живуть біля греблі в інших регіонах, зокрема, наприклад, там, не знаю, і в столиці, і так далі, тому що я чув, що такі побоювання є. І неможливо зруйнувати там обстрілом навіть ракети і так далі. Такі споруди можна зруйнувати тільки зсередини. І саме це ми побачили, вибухівка, яка була закладена зсередини. Третє. Про закладання вибухівки знали всі. Ми про це говорили, тому що вони заклали цю вибухівку ще минулого року. І ми казали, що така загроза є, вони заклали цю вибухівку. Це також потрібно підкреслювати. Четверте. Російські окупанти використовували Каховську ГЕС для залякування. Вони ж не один раз казали, що можливі такі провокації. Вони про це говорили публічно. Це нічого нового. Вони насправді... П'яте. Росіяни мали чіткий мотив, по великому рахунку. Це зупинка контрнаступу Збройних сил України. Ми про це також знаємо, тому що це, ну, скажімо, це не зупиняє наших контрнаступальних дій, але, звичайно, в деяких аспектах воно погіршує стан, і, звичайно, в нас також ще багато зараз задач по допомозі людям і евакуації. Шостий, дуже маловідомий факт, який, можливо, не всі побачили. За тиждень до катастрофи Росія ухвалила постанову, яка забороняє розслідувати інциденти на гідротехнічних спорудах. Це теж вагомий фактор, про який треба розуміти. Я вже не буду говорити, що весь попередній досвід там показував нам якраз на ті всі злочини, що вони можуть робити. Якщо вони змогли зробити з Бучі, то повірте, підірвати ГЕС і затопити 80 населених пунктів, для них це взагалі немає жодних проблем. І ми бачимо навіть по стану на сьогодні, вони не дають, тому що саме підтоплено більше лівобережжя, окупована територія, вони не дають навіть змогу допомагати евакуйовуватись цим людям. І це також треба розуміти. Ну і якщо підсумувати і так далі, якщо б Росія не вторглася сюди, ніякої катастрофи би не було. Ну, тобто, сама причина вже говорить про те, хто винуватий. Якщо б Росія не прийшла сюди з війною, якщо б їхні війська не вторглись на нашу територію і не окуповували наші території, то цієї катастрофи би не було. Тому, насправді, от такими пунктами, простими і логічними, ми повинні переконувати, ми повинні відбуватися, тому що Росія, звичайно,
буде вкидувати і продовжувати це робити мільярди доларів в свою пропаганду, в тому числі на Заході, якою там відпрацьовуємо ми також на інформаційному просторі з нашими міжнародними партнерами. І от, знаєте, от просто потрібно повторювати і продовжувати роботу саме в інформаційному просторі, а не в деякому розумінні, знаєте, так, не ображатися. Звичайно, це в певній мірі ображає те, що, можливо, вони не усвідомлюють, не розуміють, але тим не менше ми повинні десь такий, знаєте, образитись і нічого не робити. Це не точно той крок, який ми маємо робити. Абсолютно. І саме тому ми звертаємося от по ці коментарі і роз'яснення до експертів, тому що, мені здається, на рівні буквально кожної людини теж треба для себе усвідомлювати, що якісь речі мають звучати. От політики мають сказати якісь певні формули, іноді вони можуть думати інакше. Найчастіше вони можуть діяти інакше, ніж вони говорять. Але от якісь речі мають прозвучати, але ми знаємо своє завдання – ми розуміємо, як ми намагаємося його досягнути. І сьогодні таких завдань перед Україною стоїть безліч. І саме от для виконання таких завдань, для контролю ситуації, для з'ясовування, що потрібно в першу чергу, і відбувається робоча поїздка президента України на Херсонщину. Володимир Зеленський прибув туди з робочою поїздкою, провів координаційну нараду щодо ліквідації наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Каже, обговорили багато важливих питань. Оперативна обстановка в області, яка склалася внаслідок катастрофи, евакуація населення із потенційних зон затоплення, ліквідація надзвичайної ситуації, спричиненої підривом греблі, організація життєзабезпечення затоплених територій, а також перспективи відновлення екосистеми регіону та оперативна воєнна обстановка в зоні техногенної катастрофи. Важливо підрахувати збитки та виділити кошти для компенсації жителям, постраждалим унаслідок катастрофи, і розробити програму для компенсації збитків або релокації підприємств у межах Херсонщини, так наголосив Зеленський. Пане Ростиславе, ось тут завдання аналізу, так би мовити, цього, мені здається, що вони достатньо складні, бо низка речей потребує дуже швидкої, гострої реакції, як от порятунок людей, хто в зоні підтоплень, як забезпечення питною водою, санітарне забезпечення і так далі. Але висока вода піде, і ці гострі проблеми, вони, ну, стануть меншими. Але кожен день, кожна година відкриває стратегічно важливі проблеми. Що буде з сільським господарством, що буде з кліматом, що буде із великими підприємствами, які живилися цією водою, бо ми говоримо часто про ЗАЕС. Так, це дуже велика небезпека, але ArcelorMittal, припустимо, згортає частину своїх виробництв просто тому, що не вистачає для економії води, бо не вистачатиме води, бо ця вода теж йшла із Каховського водосховища і так далі. Що сьогодні треба в першу чергу вирішувати? Є низка, насправді, вагомих. Звичайно, першочергово, я не думаю, тут не буду нічого нового не скажу, це евакуація населення. Ми маємо постанню на сьогодні близько 17 тисяч людей, це з підконтрольної території, я би так сказав, України, які втратили нерухомість або майно. Цих людей десь треба евакуювати, їх треба десь поселяти безпосередньо, надати їм певний соціальний пакет. Для цього є різні там міжнародні місії, є наші національні місії, є, наприклад, проект такий, як прихисток, де люди самі можуть знайти собі прихисток, там, як мінімум, тимчасового житла, щоб десь пережити. Але це, звичайно, зараз номер один. Це евакуація населення. Я би сказав, не тільки населення, і це те, що нас відрізняє від біомаси. Це любов до друзів наших менших, а евакуація тварин всіх можливих. Ми бачимо численні відео і кадри, як спасають тих чи інших тваринок наші люди. І це, знову ж таки, каже про те, хто є людьми, а хто є нелюдами. І це важливо насправді також. Тому це однозначно, звичайно, номер один. Це те, що стосується евакуації людей, життів людей, надати їм першу необхідну допомогу.
Друге, звичайно, буде певні проблеми з дефіцитом питної і прісної води взагалі в регіоні. Це також потрібно буде вирішувати. Я не знаю, наскільки там, знову ж таки, в рамках потреб для людей, більше мені здається, все ж таки в рамках потреба буде технічних, оце якраз про підприємство багато та багато іншого. Ну, тому що ми повинні розуміти, що також внаслідок катастрофи втрачено орієнтовно 10 тисяч гектар сільськогосподарських земель та багато іншого. Тому насправді це надзвичайно, взагалі, це найбільша екологічна катастрофа в Європі за десятки років. Ми це повинні розуміти. І тут потрібно ми також пояснювати і повторювати про це, що це торкнеться не тільки Україну. Це важливий момент. Тому що на регіон звичайно чекає там забруднення там токсичними молами, нафтопродуктами і так далі. Але це все ці ґрунти вони винесені течією в Чорне море, і це все не тільки піде на Україну, в тому числі, а на всіх, я би так сказав, причорноморських держав. Тому це також торкнеться, і це про це потрібно їм також пояснювати і говорити, що ця катастрофа і цей акт, я би так сказав, терористичний, він не тільки по відношенню до України, а по відношенню до ряду інших країн. Ростиславе, а скажіть, будь ласка, от дуже коротко, це не підсумок, але ще один такий аспект. А реакція російська? От Путін якось нарешті вирішив аж за 2 дні після підриву, щось там почав говорити про порятунок, скажімо так. Ну, тобто трошечки змінилася його риторика. Я розумію, що російське суспільство годі думати, що ми можемо до нього достукатися, що це якась така кристалізована структура, де може бути якась критична оцінка, але з іншого боку, люди все одно бачать масштаб злочину. І все одно, навіть в закритий російський інформаційний простір, ця інформація точно просочиться. Це для Путіна і для Росії матиме політичні наслідки? Слухайте, да, нічого він не збирається робити. Вибачте за мою лексику, срати він хотів на всіх людей. Ну, тому що це просто, я не знаю, дьявол во плоті, по-іншому його не можу назвати. Тому повірте мені, якщо він пішов на цей крок, а такий крок без його погодження не відбувався, то зараз розказувати, що він жаліє якихось людей. Я кожного дня, кожен день зараз отримую в Дірект, мені в Інстаграм пишуть просто сотні людей. І в першу чергу мені пишуть люди не з підконтрольної території, а з окупованої території, що не дають можливості евакуюватися, що нам робити. І я не знаю, що їм відповісти. Тому що ми не можемо нічого там зробити, тому що там стріляють. Тому що наші волонтери, які там, в частності, я не кажу, що тільки це наші волонтери, тому що там, звичайно, задіяний наш проект «Добробат», волонтерів багато, які допомагають людям евакуюватися, але там просто працюють сотні різних людей, волонтерські організації і так далі. І вони нічого не зможуть зробити або допомогти якось на тій території, тому що це надзвичайно, це практично неможливо. І зараз розказувати якось, що пояснювати його слова, що він там, я не знаю, став просто чоловіколюбцем або там, я не знаю, людей, які його жаліє, та перестаньте. Якщо б він жалів, він би сюди з війною не прийшов. Дякую вам за сьогоднішню розмову, Ростиславе. Для жителів, для людей сподіваємося, що вода швидко буде стікати і їхні території, їхні домівки все ж таки висохнуть, і вони зможуть туди повернутися, і життя буде збережене. А от з екологічними наслідками, звісно, доведеться працювати надзвичайно довго, але це справа майбутнього. Спасибі, Ростиславе. Екс-радник глави Міністерства внутрішніх справ Ростислав Смірнов був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».